Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гримільйонів на своєму каналі Футбол Сан. Поведу розповідь коротеньку про перший матч плей-офф Ліги конференції 2023-2024 «Спартак Тернава Словаччина Дніпро 1 Україна». Перед усім мені було цікаво, чи вдасться дніпрянам нарешті перемогти цього сезону в Європі. Але сподівання на це швидко розтанули вже на самому початку поєдинку, коли Едуард Сарапій схопив суперника за футболку біля карного майданчику і був вилучений за фол останньої надії. Так що перевага словацької команди була подавляюча. Часом дніпрянам відверто щастило. Було багато попереджень. В першому таймі 2 на 2, всього 4. Після перерви ще 5. Дві жовті картки у господарів, 3 у наших. Причому у Ігоря Когута дві поспіль, що вилилося на 88-й хвилині у вилучення. І довелося дніпрянам в 9-х відстоювати нічию. На початку другого тайму відзначився Келвін Офорі. Спочатку попередженням за симуляцію пеналь випрошував у ворота Дніпра-1, а потім і класним голом, сильним ударом під поперечину. М'яч рикошетом від поперечки залетів сітку воріт. Дніпряни відповіли, коли після перехвату у спартаківський штрафний майданчик увірвався Олексій Гуцуляк. Проїхався в підкаті, схопився на ноги, які йому черпачком заплів суперник. Пенальті холоднокровно реалізував Олександр Піхальонок на 67-й хвилині. 1-1 у підсумку. Матч-відповідь відбудеться 31 серпня цього 2023 року в словацькому Кошице, де Дніпро-1 через війну проводить свої домашні європоєдинки. Вперше в цьому євросезоні після першого матчу Дніпро-1 добився прийнятного результату, що дає надію на загальну перемогу і євроосінь в груповому раунді Ліги конференцій, куди, впевнений, команда Валерія Городова буде пробиватися з усіх сил. Дніпрянам бажаю тільки перемоги, як і нам, українцям. З вами був Санич, зустрінемось.